Ще у січні він був у четвірці банків, яким українці довіряли найбільше. Лише за кілька років надра банку вдалося вибитись у лідери. За допомоги масованої рекламної кампанії, множенню велетенської кількості відділень та динамічного кредитування він став частиною фінансового життя мільйонів людей в Україні. І коли банк почав сипатись вже у перші тижні української фінансової кризи, це не було несподіванкою для країни, це стало шоком. Щоб стояти на ногах, надра знадобилося аж більше 7 мільярдів гривень держдопомоги вже восени. Її доля й досі лишається не до кінця зрозумілою, бо напередодні нового року уряд звинуватив банк у використанні цих грошей для валютних спекуляцій. Вже в лютому банк взяли під контроль чиновники. Стабілізувати його їхніми руками, вочевидь, теж не вдалося. На минулому тижні мораторій на задоволення вимог інвесторів для Надрабанку був подовжений. На момент свого колапсу Надра був 8-м за розміром українським банком, за розмірами депозитів українців він лишається 5-м в країні. Однак усі ці гроші наразі заручники банку. І саме їх доля та доля мільярдів гривень держдопомоги скандальному банку у фокусі сьогодні. Це другий день спецвисвітлення банківської кризи в грошах та цінах. І далі, чи стане Надра банк чорною дірою для грошей українців? Наталка Полинкова про це більше. Тупое кидалово, разводилово, то есть еще, вот как можно это назвать, вот это вот так вот и есть. Лариса приїхала із Харкова, щоб розповісти Тиває свою історію стосунків із банком «Надра». Всі заощадження її родина поклала на депозити саме у цей банк. Рік тому відсотки обіцяли великі, а восени тяжко захворіла близька людина. Муж 18 років проработав на севері, і, собственно, це були збереження, які вот все время спасали нашу сім'ю, наших родственников і так далі. Тобто уверенность була повна. Всі документи, договори, виписки, счета ми із больниці представили в банк. Абсолютно все. Ми 3 рази писали заявлення, 3 рази нам відказали. Банк «Надра» навидавав кредитів більше, ніж мав грошей. НБУ на таку політику банків дивився скрізь пальці. Після з'ясування скрутного становища давати гроші загадковим фірмам-банкрутам у «Надрах» не припинили. Діяльністю банку тепер цікавиться СБУ. Банку «Надра» за короткий час просто виводяться мільярди гривень на підставні фірми, які через 2 місяці банкрутяться. Тобто, відверто шахрайство, відверто, і повірте, ніхто не буде покараний за нього. Ніхто. Рекордну допомогу 7 мільярдів гривень банк отримує від держави під гарантії пана Фірташа. Куди поділися гроші – таємниця. Тимчасова адміністрація банку пролити світло на ситуацію відмовилась. ТВАЙ звертається до експертів. То, що ми знаємо, то використовується цим Фірташ. Тому ці гроші вже трудно повернути без силових органів і якихось жорстких процедур. Лариса та інші вкладники починають судові війни з банком за власні гроші. Судді затягують час. Не надо нам здесь ваших емоцій, не надо нам подробностей. У мене таких, як ви, проходить по 40 штук в день. Хворий родич Лариси не дочекався грошей на лікування, помер. А за півроку суд таки зобов'язав банк повернути Ларисі депозит і компенсувати моральні збитки. Проте Надра пропонують вкладниці розійтись миром. Без компенсації збитків розтягти виплату депозиту на певний час. Гарантій дотримання такої угоди ніяких. Проте у Лариси інші плани. Мы хотим добиться возбуждения уголовного дела против должностных лиц, потому что здесь есть все признаки преступления, и это тоже уже подтверждено судом. Більше 8 мільярдів гривень у вигляді вкладів людей ще на півроку заморожені в банку «Надра». Повернути частку вкладу пропонують лише за умови продовження строку депозиту на решту суму. А чого я должна продлевати? Ну, вони цим і пользуються, безвихідним положенням вашим, розумієте? Так пусть они делают то, что они не имеют права вообще их держать, на каком основании вони держать гроші. Повернути одразу всі гроші вкладникам Надрабанку, а це понад 8 мільярдів, навіть після ліквідації цієї фінустанови неможливо. На рахунках фонду гарантування вкладів половина цієї суми. А скільки насправді коштує банк – велика таємниця. Наталка Полинкова, Володимир Юр'єв, ТВАЙ. І температура нагрівається і довкола інших банків-банкрутів в Україні. Сьогодні штаб-квартиру ще одного з них вкладники намагалися взяти штурмом. Пойдемте, перекроємо вулицю, пусть знайдуть того.
Свідками таких пристрастей камери ТВА стали біля головного офісу Банку Київ у столиці. Його керівництво напередодні почало часткове повернення депозитів. Та коли по них почали масово звертатися власники, у відділеннях їх чекали не менш численні відмови. Далі розручені клієнти Банку Київ вирішили діяти радикальніше. Вони заблокували одну з головних столичних вулиць – Хмельницького, а потім почали штурмувати штаб-квартиру банку. Ми видаємо повністю всі проценти, задовженість по текущим депозитам з кожним вкладчиком. У нас йде індивідуальна бесіда о його депозитах. Правда, правда. Скандальна держдопомога Банку Київ, на яку варто звернути увагу кожному українцю, про це у грошах та цінах вже у четвер. Завтра ж, у середу, про колапс ще одного українського банку-гіганта. Майбутнє Укрпромбанку зависло у повітрі. З ним мільярди гривень вкладів українців, компенсувати які чиновникам нічим. Чому держава й досі не допомогла Укрпромбанку? Про це завтра у грошах та цінах. Ну і турбує знецінення гривні за добу. Воно вдвічі прискорилось в українських обмінниках. Далі давайте подивимось детальніше. По 5 копійок нас валюта здала проти долара та євро одночасно. Це курси валют в пунктах обміну. Далі кращі ціни на валюти в туристичних центрах країни. Зверніть увагу на найдорожчу купівлю та найдешевший продаж для долара та євро. І в офіційних курсах валют значні зміни. Із євро за добу він подешевшив аж на 12 копійок. І нафта полишила 70-доларову зону. Тут без несподіванок її останнє подорожчання, вкотре трималось лише на емоціях. Здається, вони вже вичерпались і, принаймні, так трапилось сьогодні. За добу барель втратив майже 3 долари. Втім, у найближчі дні, ба навіть тижні, варто чекати з його чергового подорожчання. Нафтова ціна має набрати кілька доларів після старту сезону ураганів в Атлантиці та Тихому океані. Це може спричинити тайм-аут у роботі купи морських нафтових родовищ.